ця красива садиба була зведена на початку 20-го століття рошами – представниками єврейської громади міста. Будівництво здійснювалось за проєктом відомого харківського архітектора Віктора Естровича. Не всі там, мабуть, у Харкові знають, що починав свою архітекторську кар'єру Віктор Естрович саме у Олександрівському, у майбутньому Запоріжжі. Згідно з архівними документами, садиба належала дружині заможного маріупольського купця Темі Герш Давидівні Рош. Насправді дуже мало відомо, чим займалися Роші, але виходячи із специфіки початку 20-го століття, їх підприємницька діяльність пов'язана з кредитуванням таких же євреїв, а також займалися цінними паперами. Стиль, у якому було зведено будинок, можна охарактеризувати як перехідний від неокласичного до модерну. Саме садиба Рош є такою будівлею, яка є стилізованою під стиль модерн. Ми бачимо тут досить цікаві планувальні рішення. Наприклад, саме будівля мадам Теми Рош, вона цікава тим, що по фасаду можна прослідкувати, як влаштована будівля всередині. Після жовтневої революції Роші були вимушені продати свою садибу дворянину Ананію Струкову за 200 тисяч рублів. Наступні згадки про цю будівлю починають з'являтися лише у період Другої світової війни. Під час окупації були окупаційні органи німецьких військових частин, також тут була радіостанція німецьких розвідорганів, а також розміщені штаби військових частин. Час невблаганний. Минуло 100 років, і будівля втратила завершення вічних ризалітів та купол, що розміщувався над фасадним ризалітом. Наскрізну арку, яка слугувала проїздом у двір, також було закладено. Нині у будівлі розміщуються відділення соціального захисту населення.